Листопад – перехідний місяць від осені до зими, пора передзим'я. Погода в Україні в листопаді 2021 року буде близькою до кліматичної норми. Найближчий тиждень погода області буде визначатись виступом антициклону, тому переважно буде мінлива, в окремі дні хмарна з проясненнями погода, без опадів. Мінімальні температури на весь тиждень 0,5 морозу, на високогір'ї 0,5 тепла, а в день 7-12 тепла. Щодо небезпечних явищ, то вночі і вранці на більшій частині території області очікуються тумани. Як правило, в листопаді відбуваються перші денні заморозки та випадає перший сніг, різко збільшується швидкість вітру. І якщо морози вночі вже трапляються, то снігу поки що чекати не варто. В горах теж без опадів. І там на високогір'ї ще тепліше будуть нічні температури, як по всій території. На рівнині, в горах, а на високогір'ї вночі до 5 тепла, 3-5 тепла. На другій території 0,5 морозу буде. Закарпатці ж поки радіють осіннім дням, кажуть, добре, що немає дощів і що сонечко все ж затрималося в нашому краї. Чудесна, фантастика. Отепління пішло, дорогенькі, все міняється. Для листопада теж така температура, хороша.